Всім привіт! З вами Стрілецький клуб «Практика». Сьогодні я вам розповім про еволюцію рукоятки затвору на прикладі своєї рушниці «Лінелі М2». Перед вами всі рукоятки, які я встиг опробувати на власному досвіді. І зараз розповім, які в них є плюси, які мінуси. І так, дана рушниця продається за такою стандартною ручкою. І в принципі, якщо ви просто мисливець або використовуєте зброю іноді для розважальної стрільби, ця ручка може вас повністю влаштувати. Зараз достріляйте, я продовжую. Продовжуємо. Так, ось така ручка стандартна. Ця ручка має недоліки в наступному. По-перше, в неї дуже малий профіль. Якщо перезарядити її, там, тримаючи правою рукою, так чи ось так, можливо, то вже якщо ви будете працювати лівою рукою ось таким чином, то дуже великий ризик, що ви просто її не схопите та не опрацюєте свій затвор. Тому я змінив цю ручку. Зараз я її вийму. І першу, яку ручку використовувати після цього, це ось така ручка компанії Nordic. В принципі, в порівнянні з класичною ручкою Nordic вже має більший профіль і працювати лівою рукою набагато більш зручно. Можна працювати і звідси, якщо необхідно правою рукою. Ця ручка має ось таку агресивну насічку, яка має запобігати, щоб ваш палець зіскознув з ручки. Ось. Ну і я використовував. Але ця ручка має одну специфіку. Всі, хто її використовував, з часом вона почала гнутись. І можливо це не досить помітно, але навіть час вона має невеликий згиб ось в цій частині. І всі знайомі, хто, ну більшість моїх знайомих, хто стикався цією ручкою, також скаржились на властивість згибатись такого типу ручки затвору. Тому я попросив знайомого майстра виготовити мені на замовлення подібну ручку, але трошки збільшити вже її профіль. Ви бачите, вона довша, вона товща. Ну, а ця частина виконана, ну, або з більш якісного матеріалу. Ну, коротше, вона не гнулась. Вона була повністю нормальна. І ось так вона виглядала. Дуже зручна, вона трошки більше. Має циліндричну форму. Циліндрична форма мені більш подобається, ось таку конусу. І, в принципі, жодних претензій до цієї ручки я не маю. Я її використовував буквально до останнього часу. І жодних претензій не було. Але хтось вам сказав, що компанія Nordic випустила нову принципово нову ручку, яку вона обладнала ось таким розширенням в цій частині, яке запобігає прокручуванню ручки вздовж цієї осі. Наскільки це зручно і наскільки це необхідна якість, тому що те, що моя ручка прокручується, мене жодним чином не заважає працювати з затвором. Проте я вирішив спробувати. Буквально 2 тижні тому мій знайомий придбав в Сполучених Штатах цю ручку і, власне кажучи, дав опробувати її. Ось таким чином. Ручка майже ідентична до цієї, хоча вона ще трошки більша. Трошки більший діаметр. Виконана дуже якісно, дуже така приємна. В принципі, я з нею попрацюю, можливо, зніму додаткове відео
з більш детальним оглядом саме цієї ручки. І ще що хотів би додати з приводу ручки затвору. У глядача може скластися увага, не увага, а думка, що чим більший профіль ручки, тим краще. Це частково вірно, а частково ні. Справа в тому, що більший профіль дійсно дозволяє більш зручно працювати інтуїтивно з вашим затвором, навіть якимись нестандартними хватами. Проте має один серйозний нюанс використання. Я не скажу недолік, а саме нюанс використання. Що це за нюанс, зараз вам продемонструю. Давайте підійдемо до перешкоди. Якщо це буде стіна або будь-яка інша перешкода, і ви будете стояти досить близько до неї і наблизитись вашою рукояткою, то саме через великий профіль вашої рукоятки ви можете зачепити, вдаритись об цю перешкоду через великий профіль. Будьте обережні при використанні таких збільшених рукояток. В принципі, це все. Дякую за перегляд. На все добре.